Добрий день! Мене звуть Логоболя Миколаївна, я вчитель початкових класів спеціалізованої школи номер 53 міста Києва. Щиро радію з того, що маю нагоду приєднатися до всеукраїнського онлайн-марафону та вебінарної сесії інтерактивної школи творчого вчителя. Ну ж, як навчати ефективно? Сьогодні я поділюся з вами своїми педагогічними лайфхаками та продемонструю вправи, які допомагають учням логічно, творчо, критично та просторово мислити. Ці вправи сприяють гарному засвоєнню навчального матеріалу та в подальшому ефективному використанні на практиці набутих знань. Тема нашої віртуальної зустрічі – використання конструктора Лего на уроках навчання грамоти. На мою думку, застосування конструктора Лего під час навчального процесу сприяє підвищенню якості навчання, ефективності роботи на уроки, активності дітей під час навчального процесу. Конструктор Лего є зручним інструментом, що дозволяє легко долати ряд типових труднощів при вивченні навчального матеріалу. Я завжди пам'ятаю про те, що саме педагог є дизайнером умов і середовища, де навчаються діти, що моїм завданням є розвивати творчих людей, які вміють мислити, обґрунтувати свою думку і готові вчитися впродовж життя. Саме тому Лего я використовую на різних уроках. Існує велика кількість видів цього чудового конструктора на кшталт Lego Duplo, Lego System, Lego Education, Lego Technic. Є низка чудових методик їх застосування в навчанні. Про 6 цеглинок в освітньому просторі школи вже знають всі вчителі початкових класів. І не тільки. Я теж використовую цю методику у своїй діяльності. Методичний посібник «6 цеглинок в освітньому просторі школи» The Lego Foundation упорядника Оксани Рома можна завантажити, роздрукувати і в подальшому застосовувати чудові вправи в роботі з дітками. Я так і зробила. Кожна гра – цілий комплекс не лише для розвитку мислення, мовлення, уваги, а й механізм розвитку оперативної пам'яті, самоконтролю та ментальної гнучкості, що вкрай необхідно для навчання у школі та й протягом життя. Я розробила низку своїх вправ, які застосовую на ранкових зустрічах та уроках. Уже в передшкільному віці у дітей виявляється посилений інтерес до звукової сторони мовлення. Вони починають помічати однакові звуки і склади в словах, чути, яким звуком починається або закінчується слово, який звук найчастіше вимовляється у певній фразі, наприклад, у скоромовці. Завдання вчителя – підтримати і цілеспрямовано розвивати цю природну зацікавленість дітей мовою взагалі і звуковою її стороною. Ще на початку навчального року першокласники знайомляться зі схематичним позначенням звуків на письмі. А ми з дітками разом створюємо пам'ятку використання цеглинок для позначення звуків і розміщуємо на видному місці у класі. Беремо за правила позначення твердих приголосних звуків синьою цеглинкою, м'яких приголосних звуків двома синіми цеглинками, розміщені одна під одною, голосні звуки позначаємо червоними цеглинками. А що ж робити з літерами, які позначають два звуки, або навпаки, дві літери позначають один звук? Тут ми використовуємо абсолютно творчий підхід. До прикладу, пропоную вправу наведення літери «щ» та звуків «шч», які вона позначає на письмі. При вивченні літери «щ» пропоную учням з 6 цеглинок взяти 3 кольори – синій, зелений, жовтий колір та підготувати олівці жовтого і синього кольорів. На аркушах, які роздала кожному учню, є записана літера «щ». Біля неї розміщена цеглинка зеленого кольору. Нижче розміщені цеглинки синя та жовта і записані приголосні звуки «ш» та «ч». Ще нижче на аркушку є два кола, які перетинаються, між ними теж записані звуки та буква, яка їх позначає на письмі. Завдання для учнів – розфарбувати одне коло олівцем жовтого кольору, а інше – синім. У місці перетину кіл кольори змішуються. Так, експериментуючи та змішуючи основні кольори, діти утворюють зелений колір. Потім вони викладають ці цеглинки на папері.
Необхідно звернути увагу, що зелена цеглинка – це літера «щ», а синя і жовта цеглинка – це приголосні звуки, які вона позначає. Отже, жовтий звук теж приголосний, і він чудово запам'ятовується дітлахами, тому вони навряд чи його загублять. Для закріплення можна провести гру руханку і вивчити віршик. Жовтий «ш» та синій «ч» з'єднались зелений, позначає їх на письмі буква «ч» весела, або навпаки, жовтий «ч» та синій «ш» з'єднались зелений, позначає їх на письмі буква «ч» весела. У повсякденній роботі з дітками ми використовуємо слова «шифри». Я їх можу вимовити на будь-якому етапі уроку. Мої уважні учні миттєво відтворюють руханку, яку ми заздалегідь поєднали з цим словом. Це дуже весело і корисно. Трошки відпочивши, ми переключаємося з одного виду діяльності на інше. Далі проводиться робота зі словом, виконується звукобуквенний аналіз слова. Маючи лего-модель у вигляді пірамідки, приступаємо до наступного завдання. Вчитель знайомить з новими словами, демонструє, як можна зробити звукобуквенний аналіз з допомогою лего. Сині і блакитні цеглинки позначають тверді приголосні звуки, подвійні сині цеглинки позначають м'які приголосні звуки, а червоні – голосні звуки. А під літерою «щ», що позначає два звуки, розмістилася комбінація двох цеглинок – синьої та жовтої. Зробивши разом звукобуквенний аналіз слова «щеглядко» і перевіривши з виконаної роботи у підручнику на сторінці 40, порахувавши звуки і букви, діти заповнюють порожні клітинки. Потім їм пропонується виконати роботу самостійно зі словом «щока». Було б чудово, щоб діти презентували потім результати своєї роботи, порахували кількість звуків у цих словах і дали відповідь, чи всіх вона однакова. Наступний вид діяльності пропоную робити командним. На аркушах, які діти, команди дітей отримують, необхідно викласти звукову так само модель з лего і позначити звуки схематично. Після цього заповнити кружечки. Зверну вашу увагу, що можна запропонувати слова з підручника, що розміщені на сторінці 40. Горщик, щиглик, плащик. Діти дуже полюбляють такі завдання і з легкістю їх виконують. Наступний етап роботи на уроці теж можна виконати, використовуючи цеглинки. Робота зі скоромовкою дуже цікава. І лего нам теж знадобиться у цьому виді діяльності. Наприклад, діти можуть розподілитися на дві команди, розподілитися, вони самостійно можуть поділитися і обрати собі в команди того, з ким вони бажають працювати. І потім виконати наступне завдання – відобразити звукові моделі слів всього речення. В даному підручнику є дві скоромовки, отже, одна команда обирає собі першу скоромовку, наприклад, друга – іншу. Після цього приступаємо до роботи з текстом. Користуючись цеглинками, можна працювати і над текстом. Після читання розповіді вчителем та дітьми ми пригадуємо будову тексту. Це зачин, основна частина і кінцівка. Необхідно запропонувати позначити кожну частину якимось кольором. Зараз в презентації ви бачите, що зачин червоного кольору, основна частина жовтого кольору, кінцівка зелена. Проте ви можете запропонувати дітям самим обрати кольори, які будуть позначати ці частини тексту, і погодити з ними, виклавши ці цеглинки і позначивши частини тексту або на дошці, на екрані, щоб дітки в перший час співставляли. Отже, акцентую увагу на тому, що кольори обираєте разом з дітками і погоджуєте з ними. Потім виконуємо наступні завдання. Перший вид завдання мені дуже подобається. Діти мають правою рукою або лівою, ви вказуєте їм, підняти вгору цеглинку, яка позначає частину тексту, яку зачитає вчитель. Наприклад, якщо в нас зачин червоного кольору, то
прочитавши речення «Це ще іглик, він живе в парках, садах, лісах». Діти обов'язково піднімуть цеглинку червоного кольору, ну, там, правою або лівою рукою. Потім я, наприклад, зачитаю кінцівку «Ще іглик, красива яскрава пташка». І дітки мають підняти зелену цеглинку. Можна змінювати, вказувати дітям, що можна змінити там, лівою рукою виконати завдання або правою рукою. Наступне вид завдання потрібно продемонструвати вчителю цеглинку, а діти знаходять цю частину у тексті. Якщо я, наприклад, підняла зараз зелену цеглинку, то дітки мають знайти кінцівку у тексті і зачитати її. У наступному етапі дітям пропонують пригадати та розказати, що відбувалося у певній частині тексту. Наприклад, я піднімаю цеглинку жовтого кольору, отже, дітки мають переказати або просто розповісти, про що розповідалося у основній частині тексту. Якщо я демонструю зелену цеглинку, то дітки мають розказати кінцівку цього тексту. Ну і останнім етапом буде повний переказ тексту, використовуючи башту цеглинок, власне, наприклад, як на нашому випадку, червоний, жовтий, зелений, діти поступово розказують текст, спочатку зачин, потім основну частину і кінцівку. На різних уроках і абсолютно на різних етапах уроків можна використовувати Lego System, Lego Technic, Lego Education. Дітям можна запропонувати дослідити і знайти рішення якоїсь проблеми, створити Lego-модель і навіть її запрограмувати. А ми з моїми дітками постійно такі види роботи виконуємо. Вже четвертий рік я працюю з ними в рамках всесвітніх проєктів компанії Lego, досліджуючи разом найактуальніші і найцікавіші теми сьогодення. Ми готуємося до всеукраїнських фестивалів роботіка Robo First. Полюбляємо процес інженерного проєктування та шануємо основні цінності First. І тут я хочу зробити акцент на ці цінності. Перша цінність – це відкриття. Разом ми створюємо нові навички і ідеї. Друга цінність – інновації. Ми застосовуємо креативність і наполегливість у вирішенні проблем. Третя цінність – внесок. Ми використовуємо вивчене для покращення всього світу. Четверта цінність – інклюзія. Ми поважаємо один одного та приймаємо наші відмінності. Шоста цінність – веселощі. Ми насолоджуємося та відзначаємо те, що ми навчилися. І ось я недаремно разом з дітками кожну фразу кожної цінності починаю з «ми», тому що ще одна важлива цінність, яку я трохи пропустила, я на неї зараз акцентую увагу, це командна робота. Ми сильніші, коли працюємо. Це п'ята цінність. Під час роботи з Лего діти мають цінувати, поважати думки один одного, підтримувати, уважно слухати, не перебивати. І вчитель теж має цьому сприяти. Але одна дуже важлива умова роботи з Лего, в тому, що вчитель має спостерігати і координувати роботу, але ні в якому разі не виконувати її замість дітей. Цього року ми досліджуємо тему «Будівельний бум» і, дотримуючись цих цінностей, учні в 4 етапи виконують інженерне проєктування справжніх будинків, розумних будинків. Спочатку діти дослідять цю тему. Досліджуючи тему, вони визначають, що зараз найактуальніше будівництво. Потім створять одне або кілька рішень, і наступним етапом буде тестування рішення. А в результаті учні мають поділитися вивченим на фестивалях. І це дуже круто. Ви бачите, що у дітей є зошити інженерів, у мене є зошит для тренера. Ми постійно робимо нотатки в цих зошитах, виконуємо важливі пункти досліджень, експериментуємо. І я хочу зробити наголос на тому, що треба бути готовим, що під час навчання в грі діти
будуть працювати в такому шумі діяльності. Він створений брязкотінням конструктора і, власне, самими дітьми, які в процесі радяться один з одним. Не вимагайте від учнів, від вихованців цілковитої тиші. Навпаки, заохочуйте до спілкування, адже саме в такий спосіб вони здобуватимуть одне з ключових вмінь нашого століття – бути командним гравцем. Користуйтеся методикою компетентнісного навчання «6 цеглинок». Пам'ятайте поради щодо впровадження цієї методики. Дотримуйтеся правила легкого старту. Завдання має відповідати рівню впевненості учня, адже це створює ситуацію успіху. Будьте гнучкими. Давайте час для реалізації власних задумів учнів і насолоди першочергово від процесу. Поважайте думку дитини, заохочуйте, схвалюйте, ведіть діалог на рівні. Довіряйте їх можливостям. Я переконалася, що діти вчаться краще, коли відчувають відповідальність за весь процес навчання. Хочу поділитися світлинами з фестивалів, які відбувалися попередні роки. Ми досліджували різноманітні теми. Одна з тем була «Світ тварин». Надзвичайно захоплююча тема була «Вода». І цьогорічна тема «Будівельний бум» не менш цікава і не менш захоплююча. Діти не бояться презентувати себе на подібних заходах. Вони щиро діляться своїми думками, своїми ідеями з всіма присутніми на цьому заході. І до цього ми, звичайно, проводимо у школі внутрішні фестивалі, які не менш захопливі і не менш цікаві. Адже маленькі діти початкових класів презентують свою роботу старшокласникам, вчителям. І це дуже-дуже корисний досвід. Погляньте на ці щирі радісні обличчя, емоції, які їх переповнюють, вони відчуваються. Кожного разу, беручи участь в цьому фестивалі, діти отримують дипломи і нагороди. Номінації надзвичайно цікаві і заохочуючі, адже діти отримують дипломи або за найкращий проєкт, або за найяскравіший виступ, або за найміцнішу лего-модель. Це заохочує працювати, старатися і робити нові дослідження і пізнавати світ. Я дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Бажаю всім міцного здоров'я, невичерпного натхнення, любові до себе і, звичайно, до своєї улюбленої справи. На все добре!